відео, це паузу. Все, я виходжу. Іди. Слышишь, что ли? Стой тут со мной, я сейчас перчатки одену. Вот так их снимай. Сейчас опять перчатки одену. Хто, в мене? Ні. На місці, стій! Просто! Просто! Так, просто! Слухай, ти цього дяді! Hey, I'm Andrea. This is Andrea. Hey. Chris? Hey. Okay. Мані, ні. Кирилл. Я не займався. Thank you.
Viděla jich bylo můj strý. Nevím, pán, se ale tak mi zvonil. Teda na raz, dva, tři výtklady, ty si pády, ty mi zakrovat. Tak to robí dve. Třeba mohu nakovat to tuda, ale ta to další věc. Я просто сказав. Що я просто не можу.
Наш Миша остановился у меня.